Ми тонули в музиці і ніжності. Завдяки квадроефектам Андреас влаштував справжню маленьку метрополітен-опера у своїй оселі. Ложе було обтягнуте оксамитним м'яким простирадлом кольору бичачої крові. Андреас – екстремал, яке закріплюється за 4 кутки матраца. Це дуже зручно, бо простирадло не сповзає від рухів. У нас такої постільної білизни немає. У Андреаса я тоді побачила її вперше. По простирадлу він розкидав сухі запашні трояндові пелюстки. Я придивляюся навколо до всіх дрібничок. Обнюхую нірку, і мені робиться трохи ніяково. Коли ми удвох з Андреасом, такого немає. Нам весело, пиво або вино, свічки, музика. Коли я залишаюся сама, то відчуваю, як цей холостяцький ареал чинить мені мовчазний спротив. Окрім мого одягу, в ньому усе Андреасове. Ну, цьому ще можна зарадити, прикупити якихось милих дрібничок, виставити на поличку свою косметику і парфумерію, переставити квіти, віднести б у підвал оцей чортів тренажер, він тільки місце займає. Я не бачила ні разу, щоб Андреас тренувався на ньому. Щось іще мене збиває з пантелику. Мабуть, це геометрія кімнати, її неспівмірна видовженість догори, від якої я потроху починаю божеволіти. Вона велика вгору, 4,5 метри. Якби ж то можна було літати, а так половина простору угорі не зайнята нічим, тільки білі стіни. Як пояснює Андреас, раніше в будинку на одному поверсі було по одній квартирі, але власник з меркантильних міркувань переполовинив, а подекуди і четвертував колишні площі. Так виникло кілька однокімнатних квартир на поверсі, які він здає в оренду. Ціни на житло високі, центр міста, чверть заробітку Андреаса йде на оплату проживання. Кухня теж вузька і висока, з масивним дубовим столом і 4 стільцями. Зараз мода на масивні меблі із справжнього дерева. Мабуть, вони дорогечі. Ще одна пальма у горщику на вікні. От вікно справді гарне, довге і високе. Воно виходить у чужий великий двір, де посередині перед будинками ростуть кілька старих ясенів і кленів. Залежно від того, як повернути ручку, вікно відчиняється у 2 способи. Якщо вгору, то з'явиться невелика щілина угорі. Це для провітрювання. Якщо всередину, розчиняється повністю. Це ще одна невідома для мене зручність. Шафа з посудом. І над нею ще одна навісна. Там у Андреаса всякі паперові пакети з порошковим їстівним крамом. Треба буде з усім цим розібратися. Холодильник з наклейками у вигляді мотоциклістів і накачаних хлопців та дівчат з величезними біцепсами. Андреас захоплюється бодібілдингом. І коли він встигає? Але без цих вправ певне черевце виросте умить, і його не здолати з-за такої кількості вживаного пива. Електрична плита, микрохвилівка, пральна машина – усе фірми Bosch. Тут же під стіною пристрій для сушіння білизни. Балкона немає. Я зітхаю. Де мій рідний балкончик, на якому я вивішувала свої сукні і спіднички? Як їх освіжав і швидко висушував вітер з Дніпра? А Дніпро був у 10 кроках. На стіні кухні прикольна дошка, на яку спеціальними кнопками можна приколювати паперові записки. Читаю одну з них, написану Андреасом для самого себе кілька днів тому. До 10-го розрахуватися за світло, воду, тепло, телефон, квартиру. І цифри – 200, 300, 350, 500. Ого! 1350 марок. Ого-го! Може, це за кілька місяців назбиралося? Туалетна кімната – такий собі затишний альковчик для роздумів на самоті, викладений кахлями жовтавого кольору під мармурову крихту у теплих тонах. Білий вазон на підлозі з сухим трояндовим і миртовим листям для пахощів. Умивальник з лічильником для води. Поруч душ, без ванни. Над гарним невеликим умивальником у вигляді жовтої лілеї Андреас Естет, люстро і поличка з парфумерією мого чоловіка.
крем для рук, крем для обличчя, дезодоранти для тіла, окремо для ніг. Туалетна вода «Босс», прилади крем для гоління. Обнюхую усю цю продукцію. Інтимні парфумерні складові чарів мого чоловіка, які віднині перестають для мене бути таємницями. У Андреаса гарний запах і гарний смак. Коли я приїхала, він сказав мені: «Я посунув свої речі на край полички, щоб тобі звільнити місцинку. Розкладайся». І досі я цього не зробила. Дістаю і розставляю свої знаряддя краси на виділеній половинці. Потроху завойовую простір. Унітаз теж має форму жовтої лілеї. Поруч – пластмасовий кошик для сміття, із якого стримить купа порваних офіційних паперів. Це рахунки за комунальні послуги. Їх щоранку підсовує нам під двері поштар, а Андреас їх рве і кидає до кошика. Цікаво, чим це все може закінчитися? Штрафами? Борговою тюрмою? Вдома я намагалася не заводити боргів, не гратися з державою в небезпеці. Тобто чверть мільйона. Кажуть, що метикуваті японці хотіли в кінці 1980-х викупити цей, що не звільнений совєтськими військами, нічийний шмат землі у центрі Європи. Та похлинулися ціною. Однокімнатна квартира в Берліні коштує теж чверть мільйона. Усі наші сусіди, як і ми, квартирують. Хоча слово «квартирант» тут не вживається. Людина платить не тільки за оренду, а й за ілюзію власного життя. До цієї психології теж треба звикнути. Згадалася моя простора приватизована двокімнатна квартира на лівому березі Дніпра, зачинена. Не думала, що доведеться надовго полишити її. Я ж би їхала тільки в гості на пару тижнів. Тренажер такий здоровезний. Прямо одоробло якесь посеред кімнати. Вирішую апробувати його, зайнятися гімнастикою. В трусиках і лівчику сідаю у крісло тренажера, вставляю руки і ноги у закріплювачі і починаю рухатися корпусом і головою вниз до колін, назад угору. Задираю ноги до голови і відводжу назад. Пекельна машина поскрипує, шкіряні ремінці впиваються мені в тіло, підбіжить по чолу. Ну точно пристрій для тортур. Ще трішки помучу себе, і для початку годі. Ну, його до біса. Вилізаю з тренажера і прямую в душ. Чим би ще таким зайнятися? Озираюся навколо. Пригадую ідеальну чистоту на кухні у Клауса, яка нагадує мені своїм близьком операційну в лікарні. Якось я спитала чепуруна Клауса: «Хто вас прибирає, що вас так все блищить?» І він відповів: «Як хто? Ми самі. Не треба чекати, поки з'явиться бруд, йому треба запобігати». Я вирішую зайнятися домашнім господарством, щоб в нас з Андреасом усе блищало. Йому ніколи цим займатися, і я дістаю пилосос. Довго шукаю, де шнур у цього бошівського дивоприладу. Ага, ось де – естетично замаскований вихід на блискучій задній панелі. Вмикаю, і ще одна несподіванка – він смокче пил безшумно, без завивань. Чистота і порядок тут – норма. Ніхто нікому не нагадує, що само собою. Вікна миються раз на тиждень, до блиску, посуд щоразу тричі. Підлога – це основа, каже Клаус, коли підлога чиста, залишається прибрати дрібниці. Кухня Андреаса обладнана посудомийкою. У тумбочці повно усяких миючих засобів.
Збираю і сортую у три спеціальні целофанові прозорі торбинки всякий непотріб. З цими трьома торбинками спускаюся у двір, де стоять три симпатичних кольорових баки для сміття з намальованими ротатами качечками, які люб'язно прагнуть поглинути усе, що вам не потрібно. Папір окремо, пляшки окремо, харчові відходи окремо. У дворі ідеальна чистота, як і скрізь на вулицях. Ніде ні папірця. Чистота – неписаний постулат берлінського життя. Із чистої вулиці ви потрапляєте через домофон на дворовій брамі у чистий заасфальтований двір. На дверях будинку – ще один домофон, електронна пропускна система впуску в квартири. Якщо господар квартири впускає вас в дім, ви опиняєтесь у затишному маленькому парадному з електричними бра, фарбованими стінами, прикрашеними картинками у рамках. І ніяких тобі плювків на сходах, кнопок, поплавлених доторками сигарет, смердючих підозрілих калюжок, і ніякого тобі сопливого футбольного чи естрадного графіті на кшталт «Тут живе Вася» або «Мадонна». Ви піднімаєтеся вгору старими, трохи скрипучими дерев'яними сходами, скріпленими металевими скобами і покритими гарним килимом, тримаючись за дерев'яні поручні. Початок ХХ століття. П'ятиповерховий будинок, що вцілів від бомбардувань. На кожному поверсі кілька квартир. На дверях поблискують мідні таблички з надписами імен мешканців. У новорічну пору двері прикрашають різдвяні зелені віночки. Чинно, пристойно, аж до занудства. У декого з наших земляків нерви не витримують, мовляв, і плюнути нікуди. А навіщо плювати? Прийдеш з надвору, а на червиках пилу немає. Країна педантів, по-доброму схиблених на охайності. Від такої медичної стерильності робиться трохи не по собі. Відчуття, що тебе поселили в аптеці, і відтепер твоя програма – дезінфекція, стерильність і війна з мікробами. Переконуюся, що абсолютна чистота вимагає щоденної кількагодинної праці. Вдома в мене ніколи не було стільки часу на прибирання. Мені ближче думка французів, які вважають, що чистота оселі – то розкіш, і що предмети мають перебувати у певному природньому безладі, а не мати чіткого місця, як у музеї. Але ми не у Франції, і нічого не вдієш. Отож, взуваю черевики щітки і з запалом, вартим кращого застосування, натираю до блиску паркетини нашої з Андреасом оселі. Та це ще не все. Якось до мене піднімається Клаус, він у нас в домі управбуд, він знає усе про все. В його обов'язки серед іншого входить стежити за порядком і чистотою в будинку. Мірі, наступна. «Та у вас тут соціалізм», – сміюся я. «Порядок мусить бути», – щириться білозубою усмішкою Клаус. «Все зрозуміло. Залишається записати нові враження до мого щоденника. Цей товстенький зошит у клітинку – моя і тільки моя незаперечна і недоторканна територія. Пиши, що хочеш, жодна душа навколо не прочитає». Адаптація на місцевості. Стоять сонячні, не схожі на зиму дні. 15 градусів тепла. Така температура у нас була б аномалією. Так само, як тут мінус 15 взимку, є великою рідкістю. Інколи ми ходимо з товариством гуляти в Шарлоттенбурзький сад. Незважаючи на відсутність морозу,
Теплолюбні дерева обмотано в захисний шар поліетилену. Птахи на деревах над розлогим ставом співають немов весною. Цієї зими багато з них не відлетіло до вирію. «Прохолодно», – каже мерзлякуватий Клаус. «А -40 ви не пробували, любі?» – сміюся я. Потім пригадую, що пробували. Пробували, тільки не вони, а їхні батьки і діди у 41-му. Тепер можна собі уявити, яким випробуванням став для Вермахту російський мороз і українські степові вітри. То справжнісінький психічний стрес, який без звички годі подолати. До тепла звикнути легше, ніж до морозу. І я, іноземка, насолоджуюся незвично безвітряною іграшковою берлінською зимою. Мало того, що в них чоловіків родиться століттями на 10% більше, ніж жінок, так у них ще й клімат лагідний, не душить організм різкими і шкідливими перепадами температур. В цілому ж, присутні усі 4 класичні пори року. І мене вкотре тішить думка – Україна – Європа, принаймні географічно. Завтра збігає місячний термін дії моєї гостьової візи. «Час тебе легалізувати у новому статусі», – говорить Андреас. І ми вирушаємо до відділку поліції у справах проживання громадян. Чемний службовець заносить мої дані до комп'ютера. Віднині моє проживання офіційно замальдовано у місті Берліні, на вулиці Канте. Мені видають довідку про «Анмелдунг», яка є чимось подібним до нашої прописки. І все ж таки це інше. Скоріше, це фіксація адреси твого проживання, від якої не залежить, як у нас, працевлаштування та інші чинники, що наглухо прив'язують людину до одного місця. Кантштрассе. У мене щодо назви вулиці є 2 міркування. Перше є вірогіднішим, хоч водночас і парадоксальним. Район Шарлоттенбург зі старовинним палацом, великим садом-парком, музеями, чарівним озером, місточками, мальовничими алеями та оранжереями, колишня літня резиденція Софії Шарлотти, дружини курфюрста Фрідріха III, був ще на початку століття поза межами Берліна. Коли дівчинка Марина Цвітаєва з сестрою Асею і батьком-професором милувалися тут античними скульптурами і колекцією синьо-білої китайської порцеляни з 17 століття, Шарлоттенбург не був Берліном і навіть не передмістям, а окремим малим містечком. Отож, ймовірно, що наша Кантштрасе була тоді граничною вулицею Берліна, тож і мала назву «Межова крайня» від слова «кант» – «край», «ребро», «межа». Після приєднання Шарлоттенбургу унаслідок укрупнення колишньої столиці Прусії Кантштрасе опинилося в самісінькому серці Західного Берліна і більше не відповідає своїй назві. Вулиця Крайня в центрі міста – це нонсенс. Моя друга версія більше мені до душі. Вона значно романтичніша і теж ймовірна. Мені хочеться думати, що Кантштрасе – то вулиця Канта, великого Канта, який вибудував свою філософію людини під зоряним небом. Для підтвердження цієї версії, за законами німецької граматики, не вистачає лише маленького дефіса – «Кантштрасе». Отак би було значно краще. Хочу все ж таки достеменно знати, що означає назва «Кантштрасе». Чи то вона крайня, чи все ж таки носить ім'я великого філософа, який ніколи на ній не бував? Питаю про це у державного службовця. Від мого запитання погляд його на мить зупиняється, і в нім з'являється очевидна мука від побічної думки, яка відвертає його від чіткого механічного регламенту його прямих обов'язків. «Фрау Шуберт, вибачте», – спантелично каже він, – «я не можу вам точно відповісти». «Так-так, це не так важливо», – ввічливо вимовляю я. Андреас тягне мене за рукав, мовляв, «потім поговоримо». Ми виходимо із поліцейського відділку. По дорозі заходимо в супермаркет «Алді», що на розі Кантштрасе, в 20 метрах від нашого будинку. В магазинах цієї лінії можна купити харчі найдешевше. Я кидаю до возика пачку масла –
нарізку білого хліба, банку оселедців, упаковку цукру. «В тебе ще є щось?» – питає Андреас. «Так, ще трохи», – відповідаю. Я дістаю гроші з гаманця, який за місяць помітно потоншав. Скоро закінчиться мій перекладацький запас, кілька сотень марок, які я зняла, їдучи до Берліна зі свого рахунку. Та я й сам, якщо чесно, не задумувався над цим ніколи, ні на хвильку. А я задумалася, і от з Дефісом чи без нього я кажу собі: «Мар'яно, ти живеш і віднині прописана на вулиці Іммануїла Канта». Коли в Андреаса трапляється різкий, невмотивований перепад настрою, я зачиняюся у собі. Та все ж таки я не зовсім сама. І від тої думки, що маю в Берліні такого серйозного і знаменитого знайомого, Канта, мені робиться гарно на душі. Андреасові час іти на роботу. Я знову залишаюся вдома наодинці з тренажером. Потроху звикаю до цього корисного друга і помічника, який не дає мені зіпсувати фігуру. Телефонує Сержіо Пасоне, про якого я за цей час жодного разу не згадала. «Коме стай, сігнора?» Весело вітається він. «Ну що, ми їдемо?» «Сеньори Шаблі немає вдома», – кажу я. «А ви говорите з сеньорою Шуберт». «Що за жарти, Мар'яно? Я не сплутаю твій голос з голосом жодної жінки на землі». «Так, це я. І я не їду, Сержіо». «Що ти сказала? Чи я не розчув? Ти що, вийшла заміж?» «Сі, сеньор». «Так, сеньоре». «Сакраменто», – лається він. «Чому ти сердишся?» «Оце так новина! І мовчала!» – чую я його ображений голос. «Могла б на весілля запросити. Та заїзди зараз у гості». «Не хочу». «Чому?» «Не маю часу». «Даремне». «Ну, я поїхав, сеньоро», – говорить він, не в змозі приховати свого розчарування. «Щасти, Сержіо! Вітай там від мене, Дніпрівград!» «Пі-пі-пі!» Кинув слухавку. Стою приголомшена. Якщо італієць, чужа людина, так реагує, що скаже мені моя матуся? Час написати їй листа. Якось уранці я помічаю, що руки в Андреаса дрібно тремтять. «В мені кішки скавчать», – говорить він, дивлячись на своє підпухле лице у дзеркало. Так дослівно перекладається стан, який у нас називається похміллям. «Ковтни пивця», – співчутливо раджу своєму мужу, – і одразу попустить. «Ти що, алкоголічка?» «Ні в якому разі», – піднімає він брови вгору. «Ми ж не в Росії. В нас до 17-ї години не заведено пити. А після 17-ї хоч діжку випий, то вже твоя справа». «Ти не зрозумів. Я не вживаю алкоголю вранці. Але для тебе зараз ковток пива – то ліки, народна медицина, щоб не ковтати аспірин». «Цікаво. Треба спробувати. А на нашому весільному сніданку, Андре, усі ж вживали зранку? То був ексклюзивний випадок, винятковий екстрим, про який досі всі залюбки згадують. Притирка наших характерів, звичок, уявлень про добро і зло триває». Андре збирається на роботу. Так 6 днів від 11-ї ранку до 1-ї години ночі. Підприємництво – тяжкий хліб. Ця праця приносить йому не такі вже й великі прибутки, як для місцевих умов. Кілька тисяч марок. Вранці я намагаюся встати раніше за Андреаса, приготувати йому каву, сніданок. У високовузькій квартирі ми щоразу перетинаємося десь між кухнею, кімнатою і вбиральнею. Помічаю, що ця вранішня метушня до біса дратує Андреаса, який любить усамітнитися в кімнаті з жовтими лілеями.
Коли він зникає, я знаходжу на підлозі цього лілейного алькова берлінську газету і тижневу панораму. А ще пожмакані рахунки, рахунки, рахунки. За електрику, телефон, тепло, радіо, кредит за автомобіль. Люба, не потрапляй мені на очі, коли я збираюся на роботу. Якось говорить мені Андрес. Як знаєш, Люби, я хотіла як краще. Телефонує наш сусіда Манфред. Мірі, як справи? Все гаразд, Манфреде? Я сьогодні вранці зустрів у дворі Андреаса, здається, він спізнювався на роботу і мав заклопотаний вигляд. Так, йому не здужалося зранку, і він, здається, трохи проспав. Мірі, ви вже сьогодні обідали? Ні. У мене є чудова ідея. Чи ви вже бували у Товстухи? Ні. А що за Товстуха? Ви ще не знаєте? Там подають такий супчик. Тільки у товстої господині подають справжню берлінську зупу. За нею і поговоримо. Згода. Тільки цур пив це з мене. Гаразд. Ми неквапливо проходимо два квартали. Світить сонце, плюс 15, і це наприкінці січня. Жінки в куртках і легких весняних черевиках. На оголених шиях багато золотистої біжутерії і майже немає косметики. Я давно помітила, що мої червоні наквацьовані губи викликають у людей подив. Яскраву помаду тут вживають тільки артистки на сцені і нічні метелики. Для звичайної жінки це поганий тон. Тепер я фарбуюся інакше. Тільки увечері трішечки помади, вдень лише тон для шкіри і трохи підвести олівцем очі. Скоро ми опиняємося з Манфредом в ресторанчику у Товстухи. Тут затишно і майже безлюдно. Кельнер запалює свічку на нашому столику. «Ну, що у вас новенького?» – цікавиться Манфред, притуливши до стільця свого патика. «Все чудово!» – я демонструю усмішку, намагаючись триматися в позитивному тонусі перед зовнішнім світом. «А якщо по-дружньому, без офіційності?» «Всяке буває», – зітхаю я. «Зрештою, Манфред – та людина, з якою можна поговорити відверто». «Ви це хотіли сказати, Манфреде?» «Я не знаю. Думаю, що Андреас вас по-своєму любить. Але він не любить труднощів. А хто ж їх любить?» «Він любить екзотику, все незвичне і боїться самотності. Це, мабуть, в Андреаса від дитинства, в якому йому бракувало іграшок, розваг, родинного тепла. Але за цю шведську екзотику і власну доброту він мусить тепер розплачуватися аліментами на Свена». Манфред закурює люльку і дивиться мені в очі сумними добрими очима. «Мірі, я хочу вам дати пораду на правах старшої людини. Розкажіть мені про ваші ранки, якими вони бували там, звідки ви приїхали». «Ранки? А чому саме ранки? Тому що ранок – найважливіша пора доби». «Я так не вважаю. Ви, Манфреде, мабуть, жавір за біоритмом, а мій час, як сови, це друга половина дня, вечір і ніч. Справа не в біоритмах. Ранок важливий як для жайворів, так і для сов. Недарма наше прислів'я каже: ранок має золото в роті. Гаразд. Вас цікавить моє перше подружнє життя? Я вже й забула, як воно тоді було у нас зі Стасом. Я вставала раніше за чоловіка. Протирала підлогу, провітрювала кімнату, стирала пил з меблів, готувати сніданок для чоловіка, інколи для всієї родини. «О, у вас панував патріархат, догоджання чоловікові?» «Так мене виховувала його мати. А що було далі?» «Далі ми всі бігали з годину по квартирі, заважали одне одному,
дратувалися, стоячи в родинній черзі до ванної, потім всі розбігалися по роботах, а я ковтала наспіх гарячу каву і бігла на свої заняття в інститут. Вам траплялося спізнюватися на роботу? Не раз, транспорт працював сяк-так, треба було втиснутися в чергу на переповнений трамвай або влізти в переповнений тролейбус. І ви мали догани від шефа за спізнення? Офіційних – ні, але в усній формі бувало. Це все тому, що ваші ранки були неправильно організовані. Такий режим мені самій не дуже подобався, але куди було діватися, дві сім'ї жили разом в одній квартирі. І ви корилися? А вже ж. Але не завжди, сміюся я. Мені й досі моторошно згадати, що свекруха завжди пильнувала, чим я займаюся. Втручалася у кожну мить мого життя. Це було нестерпно. Краще мати свекруху на відстані. Це само собою. А я, знаєте, дедалі дужче переконуюся, що мій покійний гроб-ватер мав рацію, коли говорив «Ранок повинен належати людині», – мрійливо говорить Манфред. Він прокидався о 5 ранку, і для нього нічого не існувало, окрім цього ритуалу, який називався «Мій ранок». Він у ліжку з насолодою пив каву з вершками. Моя кава. Читав ранішні свіжі газети. Мої газети. Потім довго з насолодою мився і голився. Мої вуса. Потім снідав і слухав останні новини по радіо. Потім одягав свіжу сорочку і о 7 ранку виходив з дому. Пішки, не поспішаючи, йшов на службу через Шарлоттенбурзький парк, милуючись дубами, слухаючись у щебет пташок. І о 8 вже був у своїй конторі. Ретельно виконував свої канцелярські обов'язки до 12-ї. І рівно о 12-й, ні хвилиною пізніше, виходив з контори і йшов додому обідати. Мій обід. О, так механічно, Манфреде, життя за годинником? Зовсім не механічно. У цьому був свій сенс. По дорозі дідусь міг зупинитися біля дуба і постояти під його тінню. Він любив говорити «Дуб – це символ міці нашої Германії». «Так-так, дуб навіть зображено на дочі марках», – вигукую я. А вдома на нього чекав гарячий обід. Але хтось мусив йому це все подавати. Каву в ліжко, гарячі страви. Це була моя бабуся, яка не працювала, а ще була жінка, яка приходила допомагати по дому. Старий патріархальний уклад. Я теж намагаюся створити Андреасові комфортні умови, прикрасити його побут приємними дрібничками. Але це все йому не потрібно. Виявляється, що снідати він не любить, а каву звик готувати собі сам. Тож який сенс миготіти перед очима чоловіка сови? Сови вранці сонні бувають найлютішими. Ви все вірно говорите, Мірі. Але у вашому випадку мудрість не в тому, щоб приготувати чоловікові каву, а у тому, щоб кожен з вас насолоджувався ранком і не заважав іншому. Мабуть, в цьому щось є. «Коли ранок належить тобі, тобі належить і весь день», – казав мій дід. «Якщо ранок вдалий, то й робочий день минає скоріше, а на тебе чекає ще твій вечір і твоя ніч. Відтак, коли ранок твій, то й все життя твоє. А коли вранці схопитися з хворою головою – не поснідавши і не знаючи, що робиться в світі, бігти на роботу, спізнитися, отримати від шефа догану, працювати з зіпсованим настроєм, тоді і цей день, а з ними життя йде наперекіс. Цікава теорія ранку, Манфреде. З такою установкою на радість життя ваш дідусь мав прожити 100 років. На жаль, він помер 40-літнім. А де ваш дідусь похований? Я б охоче провідала з вами могилу цього розважливого чоловіка. Не обережно.
живучи на своїй землі. «Мар'яно, начувайся, чатуй», – кажу я собі. «Війна ніколи не минає назавжди, якщо навіть ти на ній не був. Вона поруч, як прихована міна, що час від часу вибухає під ногами. Осколками давньої війни відгукується в мені повоєнній дитині сьогоднішня розмова з Манфредом. Тепер вони всі разом у царстві тіней, загиблі, загарбники моєї землі і її визволителі. А я мушу жити в новій реальності. Отож, жодних образ. Андреас має право на свій ранок і на свої звички. І мені належить поважати звички громадян мого нового Фатерланду. Та Бог із ними, з тими егоїстичними ранками. Зрештою, у нас з Андреасом є наші ноші. І я найкраще почуваюся в ці години, коли мій ведмідь, трохи під хмельком, повертається додому, кидає на підлогу свого наплічника і йде в душ. Тим часом я виймаю з його спортивної торби кілька пляшок червоного вина, які йому сьогодні вдалося непомітно винести із бару, краде сам у себе. Нарізаю трохи сиру і чекаю на нього. Андреас приходить із вбиральні, цілує мене в потилицю, запалює свічки у підсвічниках. Їх у нього стільки по всій кімнаті, на столику, на стінах, на поличках. Ставить платівку, і божественний голос грецької оперної діви Марії Каллас заповнює кімнату. Ми годинами слухаємо музику, розмовляємо. Свічка у нас вдома має завжди сакральний зміст, пов'язаний з церковними ритуалами. А тут вогонь і тепло неодмінної свічки на столі робить усякий візит до ресторану чи кафе маленькою подією. Коли ж свічок так багато, то це вже маленька феєрія. Свято зустрічі з прекрасним і відпочинку. «Як минув день, Люба? Ти кудись виходила сьогодні?» – питає він. «Так, прогулялася трохи містом. А ти як?» Андреас розпружується настільки, що переходить на своє берлінсько-баварське стеркотання, і я вже нічого не розумію в тій варварській суміші двох діалектів, ну, може, відсотків 10 уловлюю з того суржику, і тільки підтакую йому, щоб не пошитися в дурні. «Що ти сказав? Що ти зараз сказав? Я нічого не зрозуміла», – інколи перепитує його. «Зате, коли ти говориш, Люба, я все-все розумію. Ніби слухаю кельнське радіо», – сміється він, кпинячи мене за мою ідеальну німецьку мову. «Хіба ж я винувата, що в університеті вивчала літературну німецьку?» – виправдовуюся я. «Мої нічні практичні семінари з германської діалектології тривають. А української мови я ніде не чую, ні словечка. Тільки із собою розмовляю в щоденнику та з зірками вночі, як Галя Мазуренко у Лондоні. Так і здичавіти недовго. Кохання з калькулятором. Наш з Андреасом медовий місяць давно закінчився. На кишенькові витрати розійшовся мій посах, а з ним і відчуття власної матеріальної незалежності. «Маєш щось – ти є щось», – говорить німецька мудрість. Настає день, коли я звертаюся до чоловіка по гроші. «Скільки тобі, Люба?» – питає Андреас з таким виразом, неначе в нього болять зуби. «Ну, не знаю, дивлячись, що треба купити. Мені нічого, ти ж знаєш, я вдома майже не їм. Треба купити молока, та й цукор вже закінчився». Він кладе на стіл 20 марок. «До речі, навіщо ти вживаєш так багато цукру?» «Я цукор взагалі не їм», – каже мій чоловік. «До кави», – кажу я. «Хто п'є каву з цукром? Ти єдина в усій Германії», – бурчить Андреас. «Невже я одна?» «Людина – це те, що вона їсть», – каже Андреас. «Хто ти у нас? Жінка-цукерка?» «Людина – це те, що вона п'є», – єхидно перефразовує німецьке прислів'я на новий лад. «Так не в Риму», – говорить Андреас. «В Риму, в Риму, в білу Риму. Тоді ти в нас хто?» «Кухоль пива», – даю я відсіч. «Цукерка вийшла заміж за кухоль пива. Матеріал для казки Манфредові». «Кухоль пива з цукеркою? Ну і парочка!» – сміється Андреас. «Раніше я б образилась, а тепер не зважаю. Потроху звикаю до грубуватого гумору мого чоловіка. Я думала, що то ми сваримося,
а потім збагнула, то в Андреаса така манера говорити правду. Сказав і забув. Згодом мені така різкувата відвертість починає імпонувати. Я й сама така відверта, різка і незлопам'ятна. А от до чого я не можу звикнути, так це до калькулятора. Андреас виймає його і починає рахувати наші витрати за останній тиждень. Кажу собі, треба звикнути до цього, адже він так робив усе життя. І до мене. Так чому мусить тепер рахувати на пальцях чи на папірці? Звикни, полюби калькулятор, наказую я собі. Ні, полюбити його я ніколи не зможу. Буду терпіти, хай вже він калькулює, а мені бридко до нього доторкатися. Хоча, за великим рахунком, Андреас має цілковиту рацію. Треба кінчати з цими ласощами, солодкою кавою, треба брати приклад з Біргіт. Увечері ця струнка і стильна берлінка з хлоп'ячою короткою стрижкою, білявка з сірими очима Біргіт, заходить до мене з пивцем. Я нуджуся вже після першого ковтка, а Біргіт, як ні в чим, «Будь ласка», – каже вона, – «а вранці я випиваю чашечку кави, з'їдаю тости з сиром, іду на роботу в страхову компанію. На обід у мене м'ясний салат або піца і чай. В нашому кафе. Я принципово не вечерію. Увечері – пивце. Тут я, ти ж знаєш, даю собі волю. Пиво – це єдине, в чому я не можу собі відмовити», – сміється вона. Я непомітно стежу під час вечірніх посиденьок за Сільвією, яка ретельно дбає про свою фігуру. Сільвія, можна сказати, взагалі не їсть. Вона клює, немов горобчик. «Цукор і сіль надто шкідливі. Я їх уникаю», – говорить ця струнка красуня. Після наших розмов мої звички поступово міняються. Нове ім'я – нове життя. То Мар'яна любила штруделі і цукерки – Мірі більше не цікавить цукор. Вранці Мірі п'є чорну каву, хоча це гірко і несмачно. Від круасанів, до яких була призвичаїлася на початках, доводиться відмовитись. Я тепер майже нічого не їм, а щоденні кишенькові 20 марок, які дає Андреас, бережу для колготок і музеїв. А останні тут фантастичні. Я мрію потрапити на музейний острів, але спершу до Нефертіті в Єгипетський музей. Книги тут такі дорогущі, що доводиться втішатися журналами. Мої улюблені – Шпігель і Штерн. В них є література, оригінальні уривки сучасної прози, свіжі політичні огляди і мистецтво. Цілий день швендяю по кімнаті, знімаючи пиляку з речей вологою ганчіркою за старою домашньою звичкою. Ну, не вмикати ж щоразу пилосос. Заглядаю одним оком у телек. Ні російського, ні українського каналів у нас немає. Зрідка промелькне щось про Україну. Германське телебачення різноманітне. Які класні оці заставки на початку і в кінці дня на центральному каналі. Доброго ранку, Германія. Та доброї ночі, Германія. В них тиха, негучна, щемна любов до своєї країни. Камертон настрою для всіх її мешканців. Хтось думає про тебе, хтось думає про всю країну. Як мудро! Чому б у нас такого не зробити? Отож, я присіла на телевізор. Ну чим не домогосподарка? Навіть улюблений серіал у мене є. Це кримінальна серія з детективом Шиманський. Та найприємніша повинність – писати у щоденник. Звичка, яку я маю з 12 років. Ранками Андреас не в настрої. Поруч з жовтою лілеєю валяються розкидані конверти,
в яких не сплачені рахунки за електрику, воду, оренду, приміщення. «Що з тобою?» – питаю його. «Щось сталося? А з чого радіти? Життя на Заході жорстке. Я хочу на роботу», – кажу я. «Оближ, я не для того це сказав». «Тоді поясни мені, для чого тобі я, коли життя і без мене жорстке? Щоб ти була вдома, Мірі. Я хочу повертатися і знати, що на мене чекає жива, любляча істота». «Для тебе це справді так важливо? Хіба ти не любиш свою свободу, одинака?» «Я дуже любив і люблю свою свободу, але депресії не полишали мене. З тобою я перестав кричати ночами, і нічні жахи більше не мучать мене. Я забув про мого психоаналітика». За такі слова я згоден примиритися із калькулятором, який, як не крути, річ необхідна. Підприємець Андреас Шуберт, небозна який багатій. Ресторан двох Андреасів ледь зводить кінці з кінцями. До того ж, мій чоловік вважає, що його партнер по бізнесу, бухгалтер Андреас Петер, хімічить з фінансами. «Він не чистий на руку», – каже мій чоловік. «Хіба у німців таке буває?» «Ще як?» – невесело всміхається він. «Ми з Андреасом живемо дуже скромно. Майже нікуди не ходимо, бо Андреас ненавидить ресторани, де всі їдять, їдять, їдять. Справді, тут в ресторанах тільки їдять при свічках, а танцюють і розважаються у танцклубах і нічних барах. Ресторан для Андреаса – робота, місце, де він звик заробляти, а не витрачати гроші». Одного вихідного дня, коли в міхи повно часу, ми всідаємося за стіл і починаємо розмову про наш родинний бюджет. Перед чоловіком чистий аркуш паперу, ручка, калькулятор у руці. «Давай визначимося з пріоритетами наших витрат», – говорить він, ніби справжній бухгалтер. «І складемо фінансовий план на рік. Головні пункти – харчування, пиво, сигарети – раз, шмаття – два, відпустка – три, що ще? Кіно, театри, музеї, – кажу я. Розваги – чотири, – констатує він. Є, Мірі, ти назвала найприємніше. Не забудьмо про комунальні витрати – п'ять, аліменти на Свена – шість, машина – сім. На культуру треба виділити більше, – кажу я. Мірі, ми не можемо щотижня ходити в кіно, – заперечує Андреас. Протягом різдвяної фієсти ми витратили, як ти кажеш, на культуру наш піврічний розважальний бюджет. Доротея і Курт, які обоє працюють і добре заробляють, дозволяють собі кіно не більше одного разу в місяць. Театр – раз у два місяці. Такі середні норми інтелектуальних розваг у людей з добрим статком. У середнього класу. «А якщо захочеться в кіно частіше?» – питаю я. «Для кіноманів існує домашнє відео. У американців є такий жарт. Все, чого ми хочемо, як же ти жила? У мене були мої перекладацькі підробітки. У нас кожен десь підробляє, люди тримають власні городи. А власні городи? Фі, після роботи коперсатися у землі? Так, і консервувати усе, що дала земля, обертаючи овочі на ікру та гострі зимові закуски, фрукти на варення. Але спершу дістати банки, кришки, цукор. І домогосподарка щаслива. «Та це не життя, а якесь рабство», – вигукує Андреас. «Скніння!» «Згодна, але така у нас філософія виживання. Ти не повіриш, моя мати сама хліб пече, та ще й який, житній з калиною, пшеничні білі книші. А які запашні з печі пироги! На Різдво із сиром, на Трійцю з квасцем, на Спаса з яблуками! А навіщо?
усе ж є у крамницях. Бідний ти, бідний, Міха, то ти не знаєш смаку і запаху домашніх пирогів. Хіба їх можна порівняти з магазинними? Урсула ніколи в житті цим не займалася, і тітка Ханелоре теж. Мені здається, у вас надто багато уваги приділяють їжі, констатує Андреас. І ми знову повертаємося до наших калькуляцій. Не казати ж мені, Андреасові, що пироги – то не просто харч, що вони мають свої ритуальні підтексти. Але в країні, де жінки не їдять, а дзьобають, мов пташки, де яблука в берлінських приватних садках мають лише декоративну функцію, а восени червонобоких красенів скидають на купу і вивозять як не потріб, і де готові продукти навмисно нічим не пахнуть, говорити про це не має ніякого сенсу. До того ж, пекти пироги по-справжньому у печі я так і не навчилася. Потім при свекрусі пішли вже рулети, наполеони, кучеряві пінчери із газових духовок. Виходить, бабуня помилялася, коли хитала на мене 13-літню головою. «Мар'яно, Мар'яно, як ви, дітки, у світі житимете, якщо хліба спекти не можете?» Виходить, бабуню, що можна і без пирогів. «Ми забули про головне? Відпустку?» – радісно вигукує Андреас. «Подорож, куди подамося влітку?» «До нас додому. Я покажу тобі Дніпрівград і Київ. З мамою тебе познайомлю». Андреас кривиться. «Давай до вас наступного року. А цього літа, може, мене до Іспанії?» «Це спокусливо, але я ще не всю Німеччину знаю». «Гаразд. Куди тоді? Південь, північ? Я покажу тобі наші великі міста. Я вже усі їх бачила і не раз. Від Штутгарта до Гамбурга. Хочеться на природу, до води». «Гаразд. Я подумаю над маршрутом. Може, проїдемося по узбережжю Рейна? Там чарівні місця, а в районі Кобленца і Майнца. Звучить заманливо. Маємо відкладати гроші, якщо хочемо відпочити». «Мені так марудно від калькулятора, від усіх цих розрахунків, аж макітриться у голові. Почуваюся рибою на розігрітій пательні». «Любе, Андре, послухай, що я тобі хочу сказати». «Вихід є», – кажу я. «Фієста минула, і я тобі вдячна за наше розкошування. Але я не хочу сидіти в тебе на шиї. Я звикла ні від кого не залежати. Я хочу теж заробляти на життя. Я хочу сама працювати не тільки через гроші. Мені не цікаво сидіти вдома, витирати пилюку з-під віконня. Я хочу мати цікаву роботу і бути незалежною». «Але в цьому немає необхідності. Я не жену тебе на роботу». «І все ж таки, люби, я не хочу, щоб твоя зарплата тепер ділилася на двох, і щоб через мене твій теперішній рівень життя наблизився до бідних африканців». «Гаразд, Мірі, де ти збираєшся працювати?» «Я б хотіла за фахом, перекладачем, можливо, викладати». «Тоді нам треба звернутися у відомство з працевлаштування. Я завтра ж піду до них. Якщо хочеш, я піду з тобою». Червона книжечка. Наступного дня я беру свій диплом, і ми з Андреасом рушаємо до відомства з питань працевлаштування. По дорозі тривожні думки рояться в моїй голові. Чи визнають вони мій червоний совєтський? От уже справді червоний, двічі червоний диплом. Визнають – буде робота. Не визнають – призначать захищати його вдруге, складати іспити з німецької мови і ще бозна з чого. Якщо для викладання, то, можливо, педагогіку, психологію, соціологію, теорію комунікації. А це тяганина на півроку, якщо не на рік. Якщо я не влаштуюся на роботу, як ми будемо жити? І наші мандри Німеччиною влітку опиняються під зривом. І чому Андреас мусить через мене потерпати, відмовляти собі у тому, до чого він звик? Від басейну, спортклубу, театру гризе мене думка. Хоч би вони не запитали додатки до диплома, трясуся від страху, мов остання трієчниця, хоча в моєму документі самі лише п'ятірки, навіть з марксистсько-ленінської філософії. Отож, Маркса їхнього я сумлінно прочитала і здала, разом з Леніним, свого часу, там, тоді вдома, в Дніпровградському державному університеті. Пройшли, проїхали,
історію КПСС, історію Німеччини, історію філософії, діалектологію німецької мови. І от тепер доля кинула мене в живісінький семінар-практикум з берлінського діалекту. Цієї нерозбірливої скоромовки, настояної на столичному снобізмові, зверхності, подекуди і чванстві. Куди воно йшло? Ми, звичайно, здогадувалися. На виробництво ракет і зброї, на підтримку всіх соціалістичних і комуністичних партій Остблоку, на розбудову дружніх стосунків з тією ж ГДР. І ось тепер ГДР немає, з соціалізмом покінчено, як у нас, так і в них. А я йду до Арбайтсамту, і в моїй сумочці червона книжечка, в якій зафіксовано п'ятилітній шлях до знань колишньої совєтсько-української студентки. Ось аж куди завели мене мої знання – із закритого міста Дніпрівграду у столицю Прусії – Берлін, який небавом стане вдруге столицею всія Германії. Іду, сміюся. Скільки приколів у всій цій адаптації екс-совєтикуса до західноєвропейських реалій. Взяти хоча б німецьку систему оцінки знань, яка цілком протилежна совєтській. Тут найкращий учень той, що мав одиниці, тобто був перший, а двійка – то в них гуд, добре, трійка – задовільно. І саме в цій противній оцінці, саме в ній збігаються посередині шкали наші з німцями уявлення про сіру посередність. Далі знову ми розходимось, бо 4 і 5 у них – то останні місця, а в нас найвищі. Отож, візуально для комісії увесь мій диплом нині виглядає як дуже погано. З таким же настроєм, сама собою накручена, переступаю поріг офіційної установи, так неначе у мене в руках торба кусючих бліг. «Ти чого принишкла, Мірі?» – дивиться на мене Андрес. «Аж зблідла вся, і руки холодні. Боюся зустрічі з чиновниками. Даремне, не варто їх боятися. Вони всього лише люди, такі самі, як ми з тобою. Ми заходимо до Арбайтсамту». Це типова європейська сучасна будівля з блискуче вимитими вікнами, білими дверима, штучними деревами-квітами у спеціальних діжках, кафе-автоматами та нашпигованими комп'ютерною оргтехнікою кімнатами. Коридорами снують з діловим виглядом клерки, більшість із котрих – стрункі безликі фрау у вузеньких темних спідничках і білих блузах. Вони блискавично з'являються і блискавично зникають за дверима кабінетів з діловим виразом обличчя і паперами в руках. Саме тут вирішується доля нових німців – турків, сербів, словен, чорногорців і безлічі різнонаціональних прибулих з колишніх совєтських теренів, що усіх їх тут називають одним словом – росіянами. У передньому приміщенні стоїть прилад електронного відстежування черги. На його панелі багато всіляких функцій і тем, які можуть зацікавити відвідувачів. Вам треба знайти свою тему і натиснути на відповідну пластинку. Із вузенької щілинки автомата до вас вилізе паперовий жетон з вашим номером. Сидіть і чекайте, поки на електронному табло над дверима не загориться ваш номер. Тиша і порядок, ніяких зайвих пристрастей на кшталт, вас тут не стояло. На столах лежать бланки різних анкет. Я заповнюю заяву на працевлаштування моїми біографічними даними. У графі «Бажане місце роботи» виставляю усі можливі роди трудової діяльності, що відповідають моєму фаху і навіть більше. Викладання української чи російської мови, ліцензований переклад з німецької і на німецьку та англійську мови. Поруч нас симпатична караока жінка, яка помітно зітхає, мабуть, хвилюється, і нарешті звертається до мене за порадою.
Її звати Іванка, вона болгарка, їй 27. Вона чекає своєї черги на співбесіду. Ми встигаємо перемовитися кількома словами. В Іванки немає фаху, і вона готова працювати ким завгодно, аби лише легально. Вона в Берліні вже 2 роки, приїхала по фальшивій гостєвій візі, живе у знайомих земляків, миє посуд в генделику, нелегально підтанцьовує по суботах в нічному барі і сподівається познайомитися із місцевим хлопцем і заякоритися тут назавжди. Романтична південнослов'янська попелюшка, що вірить у появу німецького принца. Але принц не трапляється. Натомість п'яні залицяння і пропозиції одного залицяльника, який обіцяє дівчині у разі її відмови донести на неї, що вона нелегалка. Іванка страшенно переживає, що з її документами не все гаразд, бо згідно з ними виходить, що вона вже 2 роки ніде не живе і ніде не працює. На табло загоряється номер Іванки, і ця землячка святих рівноапостольних Кирила і Методія, злякано перехрестившись, рідна слов'янська душа, зникає за білими дверима. За 10 хвилин вона у сльозах з'являється у супроводі білого комірця чоловічої статі, що прощається з нею фразою «Не гайтесь, у вас є 24 години». Загоряється табло з моїм номером, і я чую, порівнявшись із Іванкою, її шепіт. Вони причепилися до моєї простроченої візи і занесли мене в комп'ютер як нелегалку. Шкода жінки, але цього варто було сподіватися в її ситуації. Мені одразу ж щастить. Проглянувши мою заяву, копію диплома, перекладену і завірену нотаріусом, члени комісії хочуть мати письмово перекладений укладеж до мого диплома. Саме цього я і боялася. Пропоную їм вислухати мій переклад усно, і вони, перемовившись, о диво, погоджуються. Я зухвало імпровізую, перекручуючи назви дисциплін, які ми штудіювали в Дніпровградському університеті. Найбільш прийнятні для них поняття, адаптуючи їх до німецького чиновницького сприйняття. Так, марксистсько-ленінська філософія звучить у моєму перекладі як класична німецька. І я Мої допитувальники переглядаються між собою, і строга дама, фрау Ульріх, як написано на бейджику її піджака, запитує люб'язно. «Де ви так добре вивчили німецьку мову?» Дивне запитання, адже перед ними лежать мої документи, де чорним по білому написано назву моєї «Альма-Матер» у Дніпровградському державному університеті. Дама відкриває якусь книгу, схожу на енциклопедію, гортає сторінки і зупиняється на одній з них. Скоса я бачу написане «Дніпровград, Україна, центр ракетобудування, режимне місто закритого типу». І поки вона це читає, переді мною калейдоскопом за кілька хвилин проходить усе моє попереднє життя. І хвиля гарячої ніжності до вчителів, які були нещадними до нас, вимагаючи знань мови, там, тоді, за залізною завісою, охоплює мене. А як ми їм псували нерви? Бажали, щоб вони подовше сиділи на лікарняному. Олена Адамівна Вентлянд, Ніна Самілівна Шрейдер, Василь Васильович Сілін, Антоніна Антонівна Савченко. Любі, спасибі вам за вашу науку. Фрау Ульріх говорить. Гаразд, фрау Шуберт, ми повідомимо вас про наше рішення письмово. Через кілька днів поштар приносить і просуває у шпаринку під наші двері милі рудименти старих німецьких часів, біленький конверт. У ньому лист, від якого мені хочеться танцювати.
«Шановна фрау Шуберт, ваш диплом професійного перекладача визнано дійсним. Ура! Згідно з рішенням комісії, я маю дозвіл на працю, необмежений в часі і в просторі. Мені дозволено працювати на всій території Німеччини і завжди. Яке щастя! Хай живе країна класичної філософії! Хай живе Фатерланд Гегеля і Канта! Я маю в нім дозвіл на працю! Ура!» Я не можу одірвати очей від чудового листа. Я милуюся ним як найкращим документом, який я будь-коли тримала в руках. Я милуюся ним більше, ніж нашим з Андреасом посвідченням про шлюб. Він – моя перепустка у нове життя. Бо коли людина не має роботи за фахом, коли її знання не затребувані суспільством, вона – ніщо. Я цілую лист у штампик, яким підтверджено таке єдиновірне рішення комісії з працевлаштування. Хай живе Берлінське відомство праці, найсправедливіше і найгуманніше у світі, співаю я. Згодом телефоную на біржу праці, дякую за отримане рішення і питаю, чи вони можуть мені посприяти з конкретним робочим місцем. Фрау Шуберт, ваші документи зареєстровано, вас взято на облік. Чую я у відповідь голос клерка. Ми повідомимо вас у разі наявності чогось підходящого. Увечері ми з Андреасом святкуємо мій успіх при свічках. Це велика перемога. Мій диплом визнано дійсним, а мене легалізовано як фахівця. Андреас із задоволенням перечитує казенний папір з печатками, аж раптом похмурніє. «А ти оцю примітку бачила?» Показує він мені щось у куточку, дрібним шрифтом, там, де пишеться зазвичай адреса друкарні. І я з холодіючим серцем дивляюся у найнижчий рядочок, де маленькими-прамаленькими літерами значиться «Окрім праці на приватних підприємствах, за приватною ліцензією, за контрактом». «Що це означає, Андре?» – питаю я в передчутті чогось лихого. «Що твій дозвіл на працю обмежено виключно державними установами. І це в країні, де майже все належить приватному капіталу», – починаю я дещо розуміти. «Тобто я маю право на працю виключно державним службовцем. Цікаво, де ж вона, ця державна установа, школа або вища школа, в якій мене, іноземку, чекають, не дочекаються, щоб прийняти на роботу?» «Ти вірно розумієш, Люба. Потрапити на службу в державну установу навряд чи тобі світить. Я буду пробувати сама. Це все одно, що шукати голку в копиці сіна. Тебе повідомлять, якщо черга надійде». «Яка черга? Ти віриш, Андре, що у бік посунуть випускника Берлінського університету і дадуть мені його місце? Це смішно. А я збиралася йти сама. У мене ціла купа візитівок, знайомих фірмачів по всій Німеччині із тих, що бували в Дніпрівграді у нас на заводах. Адже до Берліна приїздить нині багато підприємців з України. Вони не візьмуть тебе за контрактом. Це було б протизаконно. Це і є твоє обмеження у працевлаштуванні. Отже, на руках у мене дозвіл, який водночас і дипломатична відмова». «О, яка ж ти демократична і водночас солодко-оманлива, країно Карла Маркса і Фрідріха Снікерса! Твоє чесько-германське пільзенське сьогодні, як ніколи, гірчить. Підробітки по-чорному. Думка про те, що я мушу стільки чекати, для мене нестерпна. Я не звикла просити у когось гроші. Я завжди розраховувала тільки на себе. Скільки мені ще чекати? Рік, два, три, поки надійде повідомлення про щось підходяще для мене. Соціальна допомога мені не світить, оскільки сума Андреасових прибутків вважається достатньою для того, щоб не підтримувати соціалку.